У минулому році кожен українець з'їв близько 11 кілограмів риби. Для порівняння в Європі цей показник в рази вище, а в середньому він десь становить 20 кілограм. До того ж, і девальвація гривні цього року знизила попит на імпортну рибу на 30%. Чи здатна держава забезпечити українців власним уловом та яка якість вітчизняної риби? Про це ми запитаємо все у Яреми Коваліва, голова Держрибагентства України, вже у нашій студії. Доброго ранку, дякую. Доброго ранку. Вітаємо у нашій студії. Ну і, звичайно, найперше запитання. Фахівці кажуть, що Україна здатна забезпечити себе рибою у достатній кількості. Який взагалі маємо потенціал? Я хочу сказати, що Україна в Європі – це країна, яка володіє найбільшою площею внутрішніх водойм. Близько 1 300 000 гектарів. При таких площах, ну, за виключенням Росії, Росія у нас на першому місці, але якщо брати всі інші країни Європи, то ми на першому місці. І при цьому 80% рибної продукції, яку споживають українці, на жаль, ми імпортуємо. Звичайно, що при таких об'ємах, таких площах водойм у нас є просто неймовірний потенціал для розвитку рибництва, рибальства в Україні, для того, щоб забезпечити наших громадян якісною українською дешевою продукцією і рибою. Скажіть, а імпортуємо, ось мені завжди цікаво, яку рибу? Я думав, що зазвичай ми імпортуємо, мабуть, якусь червону рибу, заморську таку рибу, так? Так, звичайно. З цих 80%, близько 90% – це та риба, яка не вирощується в Україні. В основному це та риба, яка традиційно споживається в Україні ще за часів Радянського Союзу. Шпроти, сердини, так далі, так далі. Але, зважаючи на те, що зараз відбулася така шалена девальвація, так і вартість імпортної продукції значно збільшилась, мені здається, що зараз для українців саме шанс перейти, подивитися в сторону почати української продукції. Їсти, тому що в нас є дуже хороша, дуже якісна, не менш корисна, ніж імпортна риба, види риб, які можна включити в свій раціон. Наприклад. Свій раціон. Ну, щоб порадили. Починаючи від самих звичайних, традиційних – коропа, лящ, ну, багато, знаєте, насправді, ми можемо, у нас близько 30 видів риб, які промислово виловлюються. Вибір великий, да? Можна вибирати… Меню велике. Да, меню велике, звичайно. Якщо ви говорите, що в нас такий потенціал, і ми все можемо, що ж все ж таки тоді на заваді? Для того, щоб ми їли і вживали національний продукт. Знаєте, при цьому, що в нас така велика площа водних об'єктів, на жаль, у нас вилов риби і виробництво риби, продуктивність на гектар, вона одна з самих низьких в Європі. Тому у нас дуже великий потенціал для того, щоб, по-перше, за рахунок спрощення доступу до бізнесу, до водойм, дати можливість нашим підприємцям вкладати в розвиток, створювати підприємства з аквакультури. Що таке аквакультура? Це коли ти береш в оренду водойму, заробляєш її мальком, через восени чи через якийсь там період часу ти вже можеш виловлювати рибну продукцію. Зараз для того, щоб отримати водойму в оренду, потрібно пройти дуже складну бюрократичну процедуру. Дуже часто багато підприємців просто не доходять до кінця, так? Ця оренда залишається в тіні, хтось щось виловлює, оскільки не розуміють, скільки будуть користуватися цією водоймою, ніхто особливо не вкладає, ніяких не робить інвестицій, які необхідні для високої продуктивності, для вирощування хорошої продукції. Якщо ми спростимо цю процедуру, ми значно зробимо більш привабливим цей вид бізнесу для інвестицій і для наших підприємців. Це свого часу дозволить збільшити виробництво внутрішньої продукції. Те ж саме стосується і внутрішнього вилову. Наші промисловики, які виловлюють рибу на Дніпровському каскаді, на Чорному морі, на Азовському морі, теж стикаються як мінімум з 5 разів їм треба прийти в різні державні органи, в основному це Державне рибне агентство. Зараз ми працюємо над тим, щоб максимально спростити цю процедуру, її не тільки зменшити кількість дозвільних документів, але й зменшити час необхідний для того, щоб отримувати їх. Зробити їх прозорими, зрозумілими для підприємців, зробити правила максимально відкритими, тому що зараз звучать багато звинувачень, і це правда, да, в корупції, в багатьох моментах, які необхідні, ну, в багатьох цих контактах з нашими державними органами. Як тільки ми спростимо цю процедуру, ми одразу дозволимо нашим підприємствам більш відкрито працювати, зменшити вартість продукції, дозволити врешті-решт
нашим споживачам отримувати продукцію, яка якісно поступила напряму від наших рибалок, і ще до того ж менше за вартістю, ніж зараз. Скажіть, а це тільки плани, чи ви вже спростили? Зараз ми розробили відповідні зміни до нормативних документів. Це і проєкт відповідного закону, це і проєкт відповідної постанови Кабміну. Зараз воно проходить погодження в Кабінеті міністрів. І моє бажання це зробити ледь не завтра. Да? Ну, нам треба бюрократичну процедуру трошки завершити, і ми одразу впровадимо ці зміни. Зараз ми говоримо активно і спілкуємося з експертами, з громадськими організаціями, з нашими підприємцями, розказуємо про ті нововведення, які ми плануємо зробити для нашої галузі, отримуємо зі своєї сторони від них зворотні відгуки, можливо, якісь нюанси коригуємо. Ну, у нас така дуже активна робота зараз. Наскільки я знаю, що є пропозиція також зменшити ставку оренди, да? Ось цих водобійок. Да, наскільки? Да. Ну, зараз вона з початку цього року вона збільшилася від 2 до 3 разів, в залежності від регіонів. На жаль, ці ставки зараз в сучасних умовах вони не дають можливість розвиватися нашим підприємцям і роблять практично нерентабельний цей бізнес. Тому ми говоримо про те, що нам потрібно як мінімум повернутися до ставок, які діяли до минулого року, до початку цього року. У розробці цього реформування галузі взагалі хто бере участь? Чи тільки українці? Чи користуєтеся, може, європейським досвідом? Звичайно. Ми активно вивчаємо європейський досвід. У нас є, ми активно спілкуємося з представниками Європейського Союзу. Ми самостійно вивчаємо, залучаємо експертів, які нам допомагають в формуванні напрямків реформи, в написанні законодавства. Ми в тому числі ми активно спілкувалися з представниками Грузії, які провели в себе відповідні реформи. Ми найкращий досвід з європейський світовий використовуємо в тому, щоб впровадити його в нашу галузь. Ви згадали грузинський досвід. Я коли готувався до програми, читав багато, і ось знайшов такий вислів. Якщо не помиляюсь, можливо, ваш. Рибінспекцію треба реформувати так, на кшталт патрульної поліції. Що ви мали увазі? Повністю всіх звільнити і набрати нових людей? Саме це я і мав на увазі. На жаль, в тому стані, в якому зараз знаходиться інспекція, вона не виконує належно свої функції. Чому це склалося? Багато є причин історичних і фактичних. Да, коли особа, звичайний інспектор, заробітну плату має 1500 гривень і практично катастрофічне матеріально-технічне забезпечення, не вистачає човнів, не вистачає паливно-мастильних матеріалів для того, щоб вийти на воду і врешті боротися з браконьєрами. Це не дозволяє ні виконувати роботу, ні, на жаль, вимагати належної виконання обов'язків нашими інспекторами. Окрім того, є ще й проблема корупції. Наша рибінспекція, за думкою багатьох людей, це квінтесенція корупції. Це частина браконьєрства, на жаль. Тому для того, щоб наша рибінспекція запрацювала, наша рибоохорона, нам потрібно повністю структуру перезавантажити. Що ми плануємо зробити? Ліквідувати стару інспекцію, набрати в нову рибоохорону з нуля, скажімо, людей, провести відкритий конкурс, провести навчання людей, яких зарплати ми відібрали. Збільшити рибінспектора? Звичайно. Зарплата повинна збільшитися від 4 до 6 тисяч гривень. Якщо наші плани реалізуються, я вірю, що до кінця року ми зможемо це зробити, у нас запрацює нова рибоохорона, яка буде працювати за новими стандартами, яку нову рибоохорону ми вже провели активні переговори і очікуємо допомогу від закордонних партнерів наших, від донорів. Вони готові нам давати необхідне фінансування для закупівлі нової техніки. Так. Ну, тому я порівнював з патрульною службою, тому що ми хочемо також скористатися досвідом МВС і цю модель впровадити і в наших... Ми ж, по суті, правоохоронний орган. Звичайно. Скажіть, будь ласка, ви тільки-но сказали, що до кінця року плануєте вже побачити нову рибінспекцію, тобто вже персонал ви набираєте? Чи коли буде відкритий конкурс? Зараз ми персонал не набираємо, ми очікуємо прийняття рішення найближчим часом відповідної постанови Кабінету міністрів. Одразу після цього ми починаємо активну роботу. За нашими планами для цього необхідно 3-4 місяці для того, щоб запустити нову рибоохорону. У нас насправді не так багато людей треба набрати. Якщо пам'ятаєте, там в патрульній службі тільки в Києві 2000 людей, то у нас 1000 людей на всю Україну потрібно.
Но все одно дуже цікаво. Я думаю, що дуже багато глядачів зараз нас дивиться і може планують які зміни у своєму житті і саме роботи. Який він рибінспектор? Який він новий рибінспектор? Кого будете приймати? Ну, в першу чергу, нам потрібно людей, які хочуть працювати, так? Які готові впроваджувати нові принципи, змінювати Україну не тільки розмовами, не тільки там постами Фейсбука, а реальними справами. Тому якщо люди чесні, які готові вчитися, які готові виконувати належним своїм чином свої обов'язки, які не приймають корупцію, готові до нас приєднатися, ми таких людей очікуємо. Ми готові людей навчити навіть тих, кого немає досвіду. Якщо людина, є в неї бажання, є мотивація, все вийде, і ми зможемо настроїти роботу по-справжньому, по-новому, так як всі очікували вже, ну, багато, ми всі, і я в тому числі, очікуємо змін в Україні. Тому нам хочеться і в нашій галузі ці зміни показати нашим громадянам. Скажіть, знаю, що це також, мабуть, перспектива, а можливо, вже працює якесь GPS-стеження, так, і якийсь нагляд за водоймами. Це якраз, до речі, це європейський досвід. Да? В нас зараз є проблема велика в нашій галузі, те, що ми достеменно не знаємо, нас є дані по запасам, але є довіра в усіх учасників нашої галузі до цих даних. Тому і перше, да, тобто ми не знаємо реальних запасів в наших водоймах рибних риби, да, і друге, ми не знаємо, скільки реально виловлять. І один з елементів, який нам дозволить впровадити належний контроль за кількістю виловленої риби, це впровадження цієї системи електронного моніторингу. Система електронного моніторингу, вона складається з двох елементів. Перше, це стеження за виходом суден, який займається виловом риби через встановлення GPS-маячка. А друге, це впровадження електронних журналів вилову. Тобто, як це в Європі виглядає? Да? Рибалка витягнула якусь рибу, зважив її, чи приблизно розуміє, яка там, який об'єм, на смартфоні в програмі вибрав вид риби, кілограми, там, чи тонни, кілограми, натиснув відправити і все. На цьому закінчилася функція. Я уявляю наших глядачів рибалок, які зараз нині це слухають. Ну, це майбутнє. Да, я з вами повністю до цього. Давайте до нього йти. Дякую вам за вашу справу. Незвичайно, побажаємо вам у ній тільки успіхів. Нагадаю, про стан і перспективи розвитку рибної галузі в Україні ми дізнавалися від голови Держрибагентства України Ярема Коваліва.